Волонтерську діяльність Тетяна Юзепчук розпочала іще з Революції Гідності. Свого часу допомагала майданівцям, нині активно підтримує атовців. Більш ніж десяток разів дівчина виїздила у зону бойових дій. Задля продуктивнішої роботи вирішила об'єднатися із колегами та створити благодійну організацію. Краще працювати легше в команді. Працювати для того, щоб діяльність розширити і зробити більше продуктивнішою. Серед засновників Віктор Данилевський, донедавна боєць одного з добровольчих батальйонів. Каже, війну побачив на власні очі. Відтак добре знає, чого потребують наші військові. Щоб надавати набагато адреснішу допомогу тим хлопцям, куди не можуть доїхати інші. Я думаю, що в такій координації воно буде набагато ефективнішим і продуктивнішим. Вектор роботи новоствореного фонду буде спрямований на допомогу усім, хто її потребує, кажуть волонтери. Дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківської опіки, інвалідам, сиротам, безпритульним, хворим на лейкемію і багато чого іншого. На часі у благодійників пошук робочого приміщення. Вже незабаром обіцяють повідомити адресу в засобах масової інформації.